Мешканець Кропивницького Сергій Ляшчук завітав до Кропивницького ЦНАПу, аби вступити до лав гвардії наступу. Чоловік раніше працював у Державній кримінально-виконавчій службі України, тож, не вагаючись, обрав лави штурмової бригади «Лють». В средствах масової інформації услышав, прийшов. Ну, звісно, змотивувався тим, що Україну треба захищати. Тому звернувся в центр, розказали, які документи треба подати. Ну, як говориться, зовсім згоден. Знаю, що будуть фізичні навантаження, готов к цьому. У адмінцентрах Кіровоградщини вже тиждень триває національна рекрутингова кампанія «Гвардія наступу». Набір добровольців проводять до 8 штурмових бригад, які разом зі Збройними силами забезпечуватимуть деокупацію території, наступ і перемогу України у війні. В 5 ЦНАПах, відповідно до методичних рекомендацій, на різних територіях Кіровоградщини організовані консультаційні групи, які ведуть роз'яснювальну роботу, які в разі потреби консультують людей, а потім і оформляють первинні документи. Це фактично вступ на службу до Національної поліції, Національної гвардії та прикордонної служби України. Перший етап відбору кандидатів – фізична підготовка. До добровольчих загонів Нацполіції та Нацгвардії можуть вступити чоловіки та жінки віком від 18 до 60 років. Вони гарантовано отримуватимуть заробітну платню, соціальний пакет та матеріальне забезпечення, необхідне для несення служби. У нас буде етап відбору, вони будуть складати заліки з фізичної підготовки. Рішення щодо прийняття на службу кандидата здійснює поліцейська комісія. Тобто кандидат кожен може подати анкету, але поліцейська комісія буде приймати рішення по кожному особисто. Ну і саме головне – це мотивація. До укомплектування нових бригад відбуватиметься винятково з добровольців і високомотивованих громадян, таких як Сергій. Перемога взагалі, вона повинна вже наступити. Ну, будемо її двигати, як говориться, сокращати по срокам. Надіюсь, коли такі, скажімо так, мотивовані ліца пойдуть служити, як я, скоріше закінчу воювати. Дізнатись адреси найближчих рекрутингових центрів та отримати відповіді на питання щодо вступу до гвардії наступу можна за телефоном гарячої лінії, який ви бачите на екрані. Олексій Меркулов, Юрій Коропалов, телевізійні новини, CBN.